А дітям, аби їздити до Євросоюзу без візи, обов'язково потрібно мати біометричний закордонний паспорт. Документ для виїзду оформляється строком на 4 роки. Після 16 років видаються паспорти з повним терміном дії. Діти віком до 12 років не здають відбитки пальців. Проте такий паспорт зберігає статус біометричного і дає дозвіл на безвізовий в'їзд до ЄС. А підпис дитини ставиться, починаючи з 14 років. Безвізовий режим повноцінно запрацює після опівночі 12 червня. Угода про лібералізацію візового режиму поширюватиметься на всі країни Європейського Союзу, окрім Великої Британії та Ірландії, а також діятиме в країнах шенгенського простору, що не входять у ЄС – Норвегії, Ісландії, Ліхтенштейні та Швейцарії.